Чергова ДТП за участі патрульних трапилася на Буковині. В селі Магалі Новоселицького району поблизу автозаправки зіткнулися три автомобілі. Один з учасників аварії – службовий Mitsubishi Outlander. Як повідомили у прес-службі управління патрульної поліції Чернівецької області, аварія сталася не з вини правоохоронців. Патрульні оминали припаркований на узбіччі автомобіль, позаду рухалися два авто. Не розрахувавши відстані, якої варто дотримуватись за поганої погоди, водій Volkswagen влетів в автівку патрульних і його за інерцією занесло в авто «Дача». Потерпілих внаслідок ДТП немає.